Представники програми «Бордо Закарпаття», що проходить під патронатом освітнього проєкту «Шато Чизай Академії», продовжують ділитися досвідом у виноградарстві, виноробстві з місцевими майстрами і студентами коледжів і вищих закладів освіти. В суботу, 23 листопада, у Свалявському технічному коледжі Національного університету харчових технологій відбулися одразу дві лекції. Сьогодні вже другий день нашого першого етапу програми, і сьогодні ми збираємо студентів-аграріїв, ми збираємо закарпатських виноробів, і у нас будуть два майстер-класи. Це сенсорний аналіз виявлення дефектів вина, це для професіоналів, які дефекти можуть бути на різних стадіях виробництва вина і як можна із цим працювати. А друга лекція буде про винний туризм в регіоні Бордо, який, по суті, є одним з найважливіших компонентів взагалі економіки регіону. Для чого ми це робимо? Щоб підняти рівень якості вина в Закарпатському загалом і для того, щоб показати, чого може досягнути Закарпаття, якщо правильно працювати, використовувати всі сучасні інструменти менеджменту, використовувати виноробство для розвитку цілого регіону. Бачу, що да, є цікаві моменти, які мені будуть корисні. Я хочу сам теж робити вино. Тому я би прийшов повчитися теж. Першу лекцію проводив доктор мікробіології і біотехнологій, енолог з регіону Бордо Гільєр Мартінс, який розповів про головні дефекти вина та способи їх усунення, про особливості аромату і смаку та фактори, що впливають на їх сприйняття споживачем. Є цілий ряд факторів, які також впливають на наше сприйняття вина. Тобто, перш за все, який вокал ми для цього використовуємо, форма і що в ньому зроблене. If we taste it in a plastic, it will not be the same that tasting in a really glass. Якщо ви будете куштувати вино із пластика, це буде зовсім інший смак, чи ви будете його куштувати із скляного. Також спікер розказав про процес дегустації та найсприятливіший час для її проведення. Перш за все, краще не проводити дегустацію, коли ви втомлені, чи морально, чи фізично. Наприклад, в кінці робочого дня це не найкращий час дегустації. Сам процес дегустації – це є досить ємка тема для того, щоб ви могли всліпу визначати якість вина, тому що є візуальна оцінка, є оцінка ароматичної складової, звісно, смаку і після смаку. І ці всі чотири взаємозв'язки формують загальне враження і оцінку самого напою. Друга лекція була присвячена розвитку винного туризму як одного з перспективних напрямків розвитку ринку туристичних послуг. До слова, Бордо – це країна, що утримує перше місце у світовому винному туризмі, і лише в минулому році тут було близько 10 мільйонів відвідувачів. Ми хочемо, щоб туристи приїздили спеціально в Закарпаття для гастрономічного туризму, щоб попити вино, поїсти щось смачне. Як це можна скомбінувати? Це наша мета. Я впевнений, що ми можемо збільшити потік туристів в Закарпатті саме за допомогою виноробства. Бордо є різні форми винного туризму, як традиційні – відвідування виноробень, дегустація, так і інтерактивні, які є більш оригінальними. Наприклад, дегустація вина на дереві, самостійний збір туристами плодів винограду, можливість створювати свій власний напій. Також зараз ми пропонуємо багато заходів і для дітей. Це велопрогулянки у виноградниках чи прогулянки на поні. Це дегустація виноградного соку, адже винний туризм приваблює цілі сім'ї. На зустрічі нам вдалося поспілкуватися із Віталієм Ковачем, відомим українським сомельє. Сам він родом із Мукачева, а освіту здобув саме у Свалявському коледжі. За словами винного експерта, виноробство Закарпаття і України в цілому вийшло на новий рівень за останні два десятки років. Однак хотілося б, щоб закарпатське вино у всіх асоціювалося із справжнім брендом. Єдине, хотілося б, аби місцеві, саме місцеві жителі, насправді на них дуже велика, в тому числі на мені, тому що я родом з Мукачева, відповідальність трактувати про закарпатське виноробство і сам продукт вино, як, хотілося б сказати, цивілізоване, що я маю на увазі. Дуже не хочеться, щоб в Києві, там, де я зараз проживаю, асоціювали закарпатське вино з пластиковою пляшкою з-під мінеральної води. Коли ми їдемо по дорозі, там, чи на Київ, чи на Європу, і коли ми зустрічаємо величезну кількість викладку там оцих начебто закарпатського вина, там біле, рожеве, червоне, вибір колосальний. Але це все вино, яке зроблено десь там в когось в підвалі, в поганому сенсі цього слова. І це не є закарпатський бренд. Також пан Віталій додав, що вже зовсім скоро на Закарпатті буде проходити школа сомельє. Сумісний проєкт Віталія Ковача і Шато Чизай.